Корпорація Northrop Grumman отримала перше замовлення на передсерійне виробництво стратегічних бомбардувальників B-21 Raider, повідомив заступник міністра оборони США із закупівель та постачання Вільям Лапланте, виданню ЕСПАС з Magazine. Лапланте зазначив, що контракт на передсерійну партію бомбардувальників був укладений наприкінці 2023 року, і тепер Northrop Grumman готується до початку виробництва B-21 Raider. Вартість кожного літака оцінюється приблизно у 639 мільйонів доларів. b 21 рейдер призначений замінити бомбардувальники b 1 b та Б2А, а очікується, що буде виготовлено не менше 100 таких літаків. Перші з них повинні надійти на озброєння у середині 2020 років. Відомо, що ще п'ять дослідних літаків перебувають на різних стадіях будівництва. Повітряні сили США поки не повідомили про терміни льотних випробувань та досягнення бойової готовності Бі 21 рейдер. Літак розроблений для несення як звичайних, так і ядерних боєприпасів та гратиме ключову роль у забезпеченні потенціалу американської авіації в майбутньому.